Друзі, я знаходжусь у санаторії Гоголя. Це санаторій Південної залізниці, що знаходиться на Миргород-курорті. Це доволі відомий санаторій. І зараз я вам про нього розповім і покажу. Ось тут така краса нас зустрічає на вході. Працює фонтанчик, дуже-дуже красивий фонтанчик. Ось така краса. Відпочиваючих доволі багато. Зараз обідня година, і всі йдуть з обіду, то людей багато. Мабуть, санаторій заповнений. Ну, нам сказали, що санаторій заповнений десь на 70%. Це доволі багато. І ось така краса. Микола Васильович Гоголь, фонтан на вході в цьому санаторії. Підемо, подивимося, що далі є. Ось такий основний корпус. Невеличкий, як на мене. Але якусь кількість людей вміщає. Є ще віли, які ви можете заказати. Ось такий гарний фонтан. І лавочки, на яких ви можете посидіти. І ось такий гарний пам'ятник українським козакам. Рози висаджені, клумби. Ну, зважаючи, яка була засуха в цьому році, то ось такі клумбочки доволі гарні. Вони уходжені, це головне. І ось такий пам'ятник українським козакам. Дуже красивий. Ось такі козаки. Дуже гарна та красива територія. Дуже все охайне. Дуже красиво дизайн зроблений, заборчиків. Сюди їздять екскурсії. Возять із Полтави екскурсії сюди дуже часто. 600 гривень коштує з Полтави екскурсія, там заїжджають ще на ферму до лошадок, і ще там сири пробувати, куштувати. А так, самим також можна сюди приїхати та погуляти. Ось тут можна зняти такий котедж. Там є басейн, далі проходити не буду, бо написано, що вхід лише для проживаючих. Ось є такий майданчик для тенісу, а це пляж санаторію. Дуже тут красива річка Хорол. Ось така набережна, куди возять екскурсії. Тут є де посидіти. Є дитячий майданчик, тож з дітками можна приїжджати, їм буде де погратися. Покажу його ближче. Тут дитячий майданчик та спортивні тренажери. Ну і підемо подивимося, що на самій набережні. Це санаторій дуже гарний, дуже якісний. Тут лікування і харчування дуже якісне та не дешеве. І ось така гарна краса. Саме на цю алею приїздять екскурсії, щоб подивитися на цю красу. Я потім покажу, там далі є фігури персонажів Гоголя. І ось така фігура матері з дитиною. Відпочиваючих щось зовсім-зовсім мало. Ну, ось так. Набережна тут доволі велика, дуже красива, вся в мраморі. Мабуть, дуже гарно, коли ввечері
теж включаються ліхтарі. Напроти ліс. Дуже-дуже гарно. І зараз ми підемо, подивимось алею скульптур Гоголя. Ось така гарна алея на набережні. І тут і пан Пацюк, Солоха. Дуже красиві пам'ятники, дуже колоритно все виглядає, арка. Ну, не даремно сюди їздять екскурсії. Є де відпочити. Дуже-дуже гарно. Ось така краса. Тож приїздіть до санаторія Гоголя. Ви отримаєте неабияку насолоду. Тут є де розгулятись. Дуже файно. Біля Солохи, ось ми стоїмо. Йдемо алейкою, є така дуже красива церква. Зараз я вам її покажу. Санаторій дуже доглянутий. Видно, що тут є хазяїн. Ми зустріли відпочиваючих, то сказали, що зараз санаторій заповнений на 70%. Люди, які тут відпочивають, розповіли, що дуже задоволені. І ось така тут є церквушка. Ось така краса. Ну, ви знаєте, коли гуляють санаторієм Гоголя, то пейзажі тут дійсно напоминають ті пейзажі, коли ми відпочивали у Криму, у санаторіях отих ще радянських, які розташовані на території Великої Ялти, Масадри. Ну, дуже-дуже похожі пейзажі, дуже все подібно зроблено. Аж така ностальгія якась напала. Але коли от прямуємо до річки, то там замість Чорного моря розташована річка Хорол. Ось така краса. Ну, санаторій Гоголя і описують в описах, що оця Кипарисова алея – це дійсно копія тих алей, що були в санаторіях з Криму. Ось знову ми прямуємо і бачимо, як виглядає ця алея. Ось отак. І ще найголовніший експонат, якому ми зараз підійдемо, це буде миргородська свиня. Я вам її покажу. Ось, друзі, знаменита миргородська свиня. Дуже файний пам'ятник, дуже вона симпатична. Ось вона розташована також на цій алеї. І далі переходимо, бачимо пам'ятник, дуже красивий, дуже гарний. Іван Іванович, Іван Нікіфорович. Це є повість Гоголя, як вони посварились. Ну, тож, бачите, все дуже-дуже якісно, дуже гарно зроблено. Не даремно сюди возять екскурсії. Ось така неймовірна краса. І річка Хороб, і пляж. Дуже-дуже файно. Приїздіть сюди відпочивати, ви не пошкодуєте. Друзі, ми продовжуємо нашу прогулянку по набережній. Дуже красива річка Хорол. Ось. Така краса і дуже гарний пляж. Один відпочиваючий там засмагає, купатися вже холодно. Багато лавочок, багато кіпарисів, повітря дуже чисте, дуже гарне. Багато альтанок для відпочинку, тож є де посидіти.
кутки, де можна посидіти. Боже, яка краса. Дуже гарні альтанки. Тенісний корт. І йдемо подивимося, що на пристані. Колись тут можна було напрокат брати катамарани, брати лодочки. Написано, що лікувальний пляж працює з 8, ну, будемо вважати, з 9 години до 20. І тільки відпочиваючим санаторіям можна сюди заходити, купатися. Ну, ось подивимось. Ось такий пляж гарний, але парасольок, як на мене, то замало. Ну, нічого. Маємо, що маємо. І ось такі катамарани. І дві лодочки. Рік тому я тут була, то тут можна було всім брати на прокат катамарани та лодочки. Зараз ніхто на них не катається. Дуже багато вуточок. Вон вони сидять. Ну от, друзі, така краса. Санаторій Гоголя. Звичайно, що влітку тут відпочивати гарно. Тож майте на увазі, може вам ця інформація знадобиться. Ви розглянете цю інформацію, коли сюди приїдете. Ось такий невеличкий огляд санаторію. І ми знову біля головного корпусу. І я вам хочу розповісти про ціни. Найдешевший номер стандарт на одну людину коштує 1100 гривень. І сюди входить трьохразове харчування дієтичне, проживання в цьому санаторії та лікування. Ось так санаторій виглядає, коли ви попадаєте в хол. На жаль, я тут не відпочивала, тому номер вам показати не можу. Ну, все чисто, гайно. Ну, ось так. Ну, не зовсім сучасно, я б сказала. Також в санаторії є критий басейн, але басейн до вартості путівок не входить, я от узнавала. І його вартість становить 90 гривень на годину, тож доволі така доступна ціна, тож можна приїжджати плавати. І також сюди можуть приходити люди поплавати в басейн, які не мають путівки. Поруч з головним корпусом санаторію розташована ось така кіпарисова алея, це прикраса санаторію. Тут відчуваєш себе немов в Криму. І повітря тут таке ж якісне і чисте, як у Криму. Пам'ятник Гоголю. Дуже також красивий. І треба сказати, що тут дуже гарні виходять фотографії. Тож, беріть це до уваги. Ну, а я вам пропоную прогулятися ще неймовірною набережною цього чудового санаторію. Насолодитись його красою. Тож, друзі, якщо у вас буде можливість, обов'язково сюди приїздіть відпочивати або просто погуляти, якщо ви будете у Миргороді. Я сподіваюся, що моя інформація буде вам до нагоди та корисною. І я вам бажаю чудових відпочинків, гарних подорожей. Дякую, що були зі мною. До зустрічі на моєму каналі. До побачення.